Очікує виходу модели на подіум 31-річна Алла Гінкул, яка приїхала з Первомайська. Жінка долучилась до проєкту 3 місяці тому. Після кількох етапів онлайн-роботи з дизайнерами, сьогодні на моделі під час дефіле присутні зможуть побачити її дизайнерські рішення. Я працювала над дизайнером жіночої колекції для сучасної жінки, яка працює в офісі, яка займається творчістю, яка рухається, розвивається, любить подорожувати. Я хотіла зробити класичні, елегантні костюми, яким було зручно в офісі, і підчеркнути жіночність нашої героїні. Класичні костюми, сукні, брюки, пончо, дизайнерські паски. Презентацію всього одягу розділили на кілька етапів. Першим показали вбрання для офісу, потім кежуал. Підкресли в талію, і при цьому у вас гарний сонячний настрій. Пані Світлано, мені здається, що коли з'явилась наша модель у цьому яскравому дощовику, навіть тепліше тут стало, так? Це так. Над дизайном працювали і чоловіки. Олег Карпенко розробляв повсякденний одяг для людей, які пересуваються у візках. Я сам людина з інвалідністю, і мені деякі речі, які в нас випускають наша промисловість, не підходять, не пасують, доставляють дискомфорт, незручності. І тому, врахувавши ці всі нюанси, я пішов на ці курси для того, щоб потім в подальшому реалізувати цю. Роботи учасників не всі дійшли фінального етапу. Деякі проєкти переробляються, деякі видозмінені. На старті проєкту нараховувалось близько 100 учасників. Мета проєкту – запустити свої магазини, свою лінію одягу. Ми розуміємо, що учасники, які тільки почали свій шлях, це початок для них і усвідомлення, що з першого кроку можна продовжувати робити другий, третій і на цьому не завершувати свою діяльність. Тому будуть, безумовно, по-різному складатися там проєкту наших учасників. В будь-якому разі є в нас учасники, які вже відкрили свої сторіночки і вже мають гарні ідеї, які можуть просувати. Йдеться не лише про одяг. На презентації можна було побачити дизайнерські шопери з принтами різних місцевостей Миколаївщини та ескізи інших ідей. Фіналісти проєкту «Наші» отримали сертифікати про закінчення курсу дизайну та власної справи. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.